Через тиждень стартують 22-гі зимові Олімпійські ігри. Борці з Баразького спортивного клубу «Чемпіон» серед кращих в Україні. Тернопільські легкоатлети успішно відкрили новий спортивний сезон. Про ці та інші події сьогодні у випуску. Президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка візьме участь у заключному етапі естафети олімпійського вогню, який триватиме в Сочі з 5 по 7 лютого. Бубка стане одним із тих, хто пронесе факел не тільки по вулицях столиці ігор, а й туристичними місцями передмістя та олімпійськими об'єктами. Українська збірна на Олімпіаду вирушає 2 лютого. Нагадаємо, участь в головних змаганнях 4-річчя візьмуть 42 спортсменів із 9 видів спорту. Серед них 5 тернопільців. Це найбільша кількість учасників з нашого краю за весь період на Олімпійських іграх. Ми тішимося з того, що 5 спортсменів Тернопільщини будуть приймати участь в цій Олімпіаді, представляти Україну. І це в першу чергу такі наші спортсмени талановиті, провідні, як Олена Підрушна, яка сьогодні є капітаном збірної команди України з біатлону, яка є лідером сьогодні в команді, і ми маємо на неї самі найбільші надії, тому що особливо в естафетній команді і в індивідуальних видах програми, я думаю, що вона повинна показати добрий результат. Тим більше, якщо врахувати, що на останніх Олімпійських іграх в Ванкувері Україна не мала жодної медалі, і найкраще місце, яке спортсмени отримали, це було 5-те місце Андрія Дереземлі. То сьогодні керівництво і міністерство, і Національного олімпійського комітету, відповідно, і ми чекаємо добрих результатів від наших спортсменів, і особливо от в біатлоні, тому що це провідний вид спорту, зимовий вид, який представляє Україна. І я думаю, що останні старти показали, що є дійсно потенціал, досить добрий потенціал наших спортсменів, ми можемо чекати на цей результат. Ми також чекаємо на непоганий виступ нашого молодого спортсмена-біатлоніста Дмитра Підрушного, який буквально нещодавно влився в еліту українського біатлону і показує досить добрі і високі результати. От тільки те, що на першому старті етапка Кубка світу Дмитро виборов 6-те місце, скажімо, переборовши цей психологічний бар'єр, це не так просто влитись в таку когорту іменитих спортсменів і достойно себе показати. Він виступив досить добре, отримавши на одному з етапів 6-те місце. І в естафетній команді, як сказав наш голова федерації Володимир Михайлович Брензак, що ми нарешті знайшли доброго стартера для нашої естафетної команди чоловічої. Дмитро під час естафети, ви знаєте, на першому етапі він стартував, він прийшов 9-м на фініш, і відповідно, ну, команда виступила слабше, 11-те місце, але загалом його дебют був вдалим, і ми маємо надію на те, що все ж таки Дмитро стабілізується і буде показувати досить добрі результати на Олімпійських іграх. Ну, можливо, в індивідуальних видах спорту не так, в індивідуальних видах програми, але в естафетній команді все ж таки ми надіємося, що він покаже добрий результат. Ось ще троє спортсменів від Тернопільщини, це двоє саночників, це Андрій Манзій, який буде виступати в одиночних санях, в одиночному розряді, і Олександр Оболончик в парі з львівським спортсменом в санки двійка. Ось, ну, звичайно, надіятися на те, що вони отримують медалі, хоча це спорт, це Олімпійські ігри, і тут все може бути. Ми будемо тримати і за них кулаки, що вони гідно виступили. Ось, я думаю, що для них це перша Олімпіада, це престижно, і тут спортсмени завжди включають такий скритий потенціал, можливо, який допоможе їм все ж таки вибороти високі місця. Ну і п'ятий наш представник нашої області – це Віктор Пасічник. Віктор Пасічник на сьогодні є самим титулованим спортсменом, двоєборцем на Україні. Двоєборці, ви знаєте, це стрибки на лижах і біг на лижах. Ось, і він сьогодні в рейтингу є європейському 25-й. Ми маємо надію все ж таки, що він також, Віктор, виступить досить вдало і покаже досить гарний результат. В Чехії триває чемпіонат Європи з біатлону, у якому беруть участь двоє наших спортсменів – Анастасія Меркушина та Іван Муравський. Уже є перші результати. Індивідуальній гонці серед юніорок тернополянка здобула срібну нагороду. На 4 рубежах Анастасія двічі помилилася, але це не завадило їй піднятися на подіум. Триватимуть змагання до 4 лютого.
Скриньку спортивних нагород краю поповнили і збаразькі борці клубу «Чемпіона». Команда привезла 6 призових місць із відкритого всеукраїнського турніру, присвяченого воїнам-афганцям, який тривав у Сумах. Вихованці тренерів Петра і Євгена Королів на змагання вирішили у складі 9 осіб. Усі виступили на високому рівні, виборовши друге загальнокомандне місце. Конкурували нашим землякам борці із Харківської, Одеської, Полтавської, Київської, Дніпропетровської та Сумської областей. Всього понад 150 учасників. В індивідуальних змаганнях абсолютними переможцями стали Андрій Ткач, вагова категорія 32 кілограми, та Олександр Михальський, 66 кілограмів. На другу сходинку п'єдесталу вийшли Юрій Вовк, категорія 29 кілограмів, та Володимир Михайловський, 66 кілограмів. На третьому місці Вадим Крупський, який у призери вийшов вперше, та Роман Михайловський. За крок до призерів на четвертому місці був і Олександр Бебко. Перші змагання в цьому році в нас були в місті Суми. Досить такий престижний турнір з участю команд Східної України, практично Центральної України. І від нашої Західної України ми Тернопільська область представляла наш збаразький клуб «Чемпіон» і також представники Росії. І досить такий успішний виступ я рахую, тому що 2 золотих, 2 срібних і 2 бронзових медалі ми привезли з того турніру. Нас візило 9 чоловік, тільки троє не попали в трійку. 160 учасників. Турнір дуже цікавий був. Такий, що діти змогли наборотися, багато сутичок. Так що нам, я думаю, дуже сподобалося і задоволені виступом наших дітей на цих змаганнях. Дуже багато будуть зараз змагань в Україні в нас. Також зараз планується виїзд в місто Тересін, це Варшава, біля Варшави, недалеко, місто Люкенвальде, Німеччина, от, в Прагу. І крім того, ще змагання і в Херсон, і в турнір має бути. Турнір зараз, от, в суботу вже в Тернополі турнір, чемпіонат області, чемпіонат України. Так що змагань зараз багато, головне знаходити способи на них поїхати, знаходити кошти. У Запоріжжі завершився командний чемпіонат України з легкої атлетики в приміщенні та чемпіонат України з легкоатлетичного багатоборства. Вперше за багато років тернопільська легкоатлетична збірна у десятці кращих команд України. Особливо потішив Андрій Бородкін, здобув золоту нагороду у штовханні ядра. Не підвів Іван Стрибков, який на дистанції 3 тисячі метрів показав найкращий результат. 1,5 кілометра здолав спортсмен другим. Результат міг бути кращим, зізнається Іван, якби кросівок не порвався. Цього року я вирішив брати участь у двох дистанціях, коротшій 1500 метрів і довшій 3 кілометри. Хоча ставку я ставив більше на довшу дистанцію, тому що це моя коронна дистанція і зазвичай я на ній успішніше виступаю. На 1500 я зайняв друге місце. На самому старті забігу мені розірвали шиповок, я біг, можна сказати, в половині шиповку. Нога не трималася взагалі. Але я думаю, що це все одно нормально, що я ще зміг добігти другий. Було 3 забіги, десь учасників 45 на 1500 метрів. На другий день я виступав на дистанції 3 кілометри. Я переміг з доволі там великим відривом 8 секунд від другого. Мій результат був 8 хвилин і 5 секунд. І на перший старт в сезоні я вважаю, що це дуже хороший результат. Я сам задоволений своїм забігом. До трійки лідерів у бігу на 3 тисячі метрів увійшла і Наталія Солта, яка переїхала до нас з Івано-Франківська. Їй приємно, що на дебютних змаганнях разом із тернопільцями їй вдалося не тільки виправдати довіру тренерів, а й доплюсувати команду бронзову нагороду. Моя основна дистанція 1500 метрів. В тому році я виступала на чемпіонаті Європи серед юніорів, зайняла там 5 місце. Але особистий мій результат – 4 хвилини 17 секунд. Зараз я стараюсь також пробувати дистанцію 3 тисячі метрів. Теж надіюсь на успіх. А яка саме особливість довгих дистанцій? Вдало стартувати чи витримати всю дистанцію? От як особисто ти налаштовуєшся? Для мене головне – це не переживати. Але 3 тисячі метрів і довгі дистанції – це асоціюється більше з витривалістю, ніж із якоюсь швидкістю. Якщо на 1500 метрів треба досить добре фінішувати, то на 3 тисячі метрів замість того ще треба добре бігти по дистанції.
Інші тернопільські учасники змагань також виступили на високому рівні, усі увійшли до десятки. Зважаючи на те, що зимовий період для наших вихованців є болючим питанням, адже закритого спортивного приміщення, який відповідає умовах тренувань, в обласному центрі немає, і атлети готуються на центральному стадіоні, то їх заслуги варто множити на двоє. Звісно, за роки адаптуватися до погодних умов вдається, однак працювати у такому режимі складніше. Погода змінюється, і ти вже підстроюєшся під цю погоду, і воно само собою воно йде. Ми з цього проблеми не робимо, які в нас є умови, ми стараємося максимально використовувати і плідно працювати при будь-якій погоді. Якщо говорити за зараз зимові змагання, то дуже гарний манеж у Сумах. Зараз ми поїдемо туди на змагання. Дуже хороший манеж, віраж взагалі не відчувається. Ну, дуже хотілося б, щоб в Тернополі теж був манеж, але що поробиш? Тренуємось по снігу, по стадіоні, який тренер почистить. Дуже добре відчувати доріжку під ногами, коли ти біжиш. Це набагато легше, але щоб бігти на високому рівні, все одно треба, як сказати, готуватись в таких умовах, які сприяють кращому результату, і бажано не захворіти ще до того. До змагань. Загалом наступні кілька місяців будуть насиченими для легкоатлетів, адже розігруються путівки на чемпіонат Європи. Нагадаємо, попередньо Іван Стрибков здобув бронзову нагороду. Вихованець Тернопільської вищої школи спортивної майстерності, майстер спорту міжнародного класу Роман Луцишин після третього етапу Кубку світу у груповій гонці з велотреку, який нещодавно завершився у Мексиці, за сумою очок перший у світовому рейтингу. Юнак лише другий рік у національній збірній, однак встиг очолити світовий рейтинг спортсменів-велосипедистів. Недавно приїхав з Мексики, вражень багато, країна теж добра була, красива. Багато емоцій, ну радий, що я добився зараз, то, що зараз є медаль, ну радий дуже. Серед усієї колекції нагород, це, мабуть, найбільш пам'ятна, чи не так? Так, саме пам'ятна медаль. Ну, звичайно, кожне досягнення, воно дається не просто, це за нею багато було тренувань. Чи по-особливо якось готувався саме до цього, де саме, з ким, як, яка була програма? Ну, готувався я в Криму зі збірною командою України, готувалися там, погода дозволяла. Ну, як сказати, за результат хотів сам цього добитися і вийшло. Ну, сприятливі умови були для підготовки, щоб дощу не було. І дякувати Богу, що нормально підготувалися, добре. Про те, що Роман буде одним із кращих, тренер Володимир Павелко не сумнівався ні хвилини. З перших днів навчання хлопець вирізнявся з-поміж інших наполегливістю. Велоспорт – складна і вимоглива дисципліна. Серед велосипедних різновидів Роману найбільше імпонують змагання на довгих дистанціях та групові перегони. На Тернопільщині, якщо там я не помиляюся, то ще такого успіху не було, щоб спортсмен виграв Кубок світу в загальному заліку. Це велике досвід досягнення, це, скажімо, за крок до чемпіона світу. І обов'язки також вже там, скажімо, і виступати в майці переможця Кубка світу, і все остальне, звичайно, що дуже радий за Романа. І думаю, що останні хлопці, які займаються разом з ним, будуть тягнутися до нього і, може, наздоженуть або повторять його успіх. На це сподіваємося. Високі результати додають стимулу до наступних звершень. Наступні спортивні випробування уже незабаром. Наприкінці лютого Роман виступить на чемпіонаті світу, який відбудеться у Колумбії. Загалом рік буде насиченим, адже розпочинається боротьба за ліцензії на Олімпіаду у Ріо-де-Жанейро.